Футболісти Луцької Волині поступилися у черговому поєдинку чемпіонату України. На Львівщині хрестоносці не зуміли зламати опір клубу «Агробізнес» із Волочиська та випали із трійки лідерів першої ліги. Як усе це було, знає Дмитро Кузнєцов. Через дискваліфікацію стадіону «Юність» у Волочиську матч «Агробізнеса» та «Волині» відбувся у Винниках Львівської області, куди підтримати команди приїхали волинські фанати. Утім, і їх, і хрестоносців, що були на полі, очікував шоковий початок гри. Уже на третій хвилині матчу подача з правого флангу від Романа Гагуна у нашому штрафному майданчику знайшла голову Сергію Семенюка, який відкрив рахунок у протистоянні 1-0. Волиняни за декілька хвилин могли зрівнювати рахунок, однак після потужного пострілу Сіаваша Хагназарі м'яч пройшов повз дальню стійку воріт господарів. А от «Агробізнес» в середині тайму відзначився вдруге. Більярдно-точну гармату з-за меж карної зони розрядив Микола Когут 2-0. Господарі реалізували два моменти із двох, а от у нашої команди в атаці не клеїлось. Хитрий розіграш Кутового і ударом Бросія Чачева прийняли захисники. Іван Цюпа, замикаючи дальню стійку, пробив головою повз ворота, як і Денис Кожанов своїм дальнім ударом. А от Андрій Кухарук після хорошої комбінації «Агробізнеса» міг робити рахунок ще більшим, однак з вигідної позиції пробив вище нашої рамки. Волин після цього моменту могла розраховувати на пенальті. Ростислав Волошинович прокинув м'яч поміж ніг захиснику, а потім зустрів на шляху до воріт одну із них. На жаль, для нас свисток Андрія Коваленка промовчав. Була хороша гра. Я буду говорити про свою команду. Команда показала досить цікавий змістовний футбол, атакуючий футбол. Забили три хороших м'яча і, скажімо так, по великому рахунку біля наших воріт не було опасних моментів. Ще раз говорю, ми дуже налаштовувалися на цей матч, тому що знали, що це буде гра за 6 чи за 9 очків, тому що Волинь ставить перед собою завдання вийти в прем'єр-лігу, і ми так само хочемо і надалі піднятися чим вище в турнірній таблиці. Після перерви на поле вийшли Олександр Мартинюк та Валерій Сад, а Волинь могла скористатися стартовою активністю. Однак Артур Рябов пробив у захисника з лінії штрафного, а Мартинюк лише трохи не влучив у нижній кут воріт Олега Мозіля. Час ішов, а господарі поля дуже дисципліновано оборонялися, не даючи майже ніяких шансів нашим футболістам для того, аби довести атаки до завершальних ударів. Натомість під кінець матчу ми знову пропустили. Точний постріл у дальній кут воріт Волині вдався Руслану Черненку. 3-0. На щастя для нашої команди, господарі не використали ще декілька шансів для більшого рахунку. Іван Когут пробив майже у хрестовину луцьких воріт, а після дальнього пострілу Дмитра Юхимовича волинян врятував Сергій Літовченко. У самих хрестоносців було чимало перспективних атак та активності, однак цього вечора усе виходило на полі тільки в однієї команди, тож до фінального свистка рахунок так і не змінився. Я рахую, що це психологія зіграла проти нас, тому що ми дуже сильно хотіли виграти. І десь дуже сильно налаштовувалися, а коли команда дуже сильно хоче, воно десь бувають помилки і не виходить. Можу похвалити команду суперника, їм, звичайно, грається легше, в них ніяких завдань немає. Вони грають, скажімо так, свобідніше і тому десь їм все виходилося. Це футбол, у нас є шанси, ми будемо битися до кінця. Поразки бувають у кожної команди, однак боротьба Волині за призові місця першої ліги продовжується. Наступний матч наша команда проведе 29 липня, коли прийме у Луцьку запорізький «Металург». Дмитро Кузнєцов для новин на часі.